Ми на базі Свято-Михайлівського видобіскутського чоловічого монастиря організували таке невеличке виробництво антисептика для бідних і потребуючих людей як Києва, так і різних регіонів України. Ця діяльність взагалі не є новою для нас, адже ми вже протягом 4 років на базі цього монастиря допомагаємо бідним людям, потребуючим. І в нас настала така потреба просто для них придбати ці антисептики, і ми стикнулися з тою проблемою, що вони або коштують дуже дорого, або їх взагалі немає. Тому саме це виготовлення не було як метою. Була мета допомогти людям, і вже це як вже кінцева ситуація, яка просто від нас, можемо сказати так, вимагала виготовлення цих антисептиків. Ми почали виготовляти цей антисептик згідно з рекомендацією і рецептурою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Взагалі, перший день ми розлили 150 антисептиків. Це було тому, що ми їх розливали вручну, дуже багато роздавали, це було незручно. Але ми знайшли апарат, який придбали, який дозволяє нам в день взагалі. Є братія монастиря, які готові нам допомагати, є руки, ми готові виготовляти 6 тисяч антисептиків. Взагалі ми зараз виготовляємо близько 1500 антисептиків в день. Ми цього тижня поміняли взагалі саму систему роздачі, бо раніше ми робили і в той же день віддавали. Зараз ми, наприклад, за цей тиждень зробимо 12 тисяч антисептиків, і ми в кінці тижня будемо шукати пріоритетні напрямки. Насамперед, це одинокі люди літнього віку. В Києві ми їм віддамо 6 тисяч антисептиків на їхні потреби. Решта буде для особистих потреб лікарів, так і воєнних госпіталів, так і частина поїде в зону АТО. У нас проблема була старою, бо ми зупинили тимчасово на трошки виробництво, тому що була тара 50 мл, вона не є такою, яка підходить, наприклад, для позиції АТО, бо їм важко це все налаштувати логістику, і чим більша тара, тим їм буде краще. І от хоча б 100 мл, це вже є такий варіант, який більш підходить для їхнього використання. На майбутнє ми плануємо розширити нашу допомогу і додати ще декілька видів допомоги людям, які потребують цього, як і лікарям, так і звичайним людям. В проєкті в нас таких основних є 4 напрямки. Це перший напрямок – це роздача їжі потребуючої категорії населення. Ми роздавали 4 рази по 200 чоловік, але в зв'язку з карантином ми призупинили це для міркувань безпеки самих людей. Це перший такий напрямок. Другий напрямок – це допомога, мобільний хоспіс для інгулят називається. Це допомога сім'ям, неповним сім'ям, в яких є генетично хворі діти. Ми забезпечуємо їх памперсами, харчуванням, медикаментами 100%. Ми зараз маємо десь в районі 10 дітей таких. Далі ми займаємось дитячими будинками. Також в більшості це паліативні відділення, тобто хворим дітям. Далі в нас такий третій проєкт – це лікарні. Ми в лікарнях миємо, голимо людей, повністю догляд за тими людей, в яких знаходяться в критичних ситуаціях, і в них нема рідних, ми допомагаємо їм пройти ці складні випробування. Далі четвертий напрямок – це вже хосписи і будинки престарілих. Також там працюємо, стараємося їздити кожного тижня. В хосписі ми займаємося тим, що допомагаємо по завданню персоналу. Якщо персоналу є така потреба, ми допомагаємо їм також поголити, покупати цих людей, допомагаємо з прогулянкою таких людей. Ну і така дружня допомога. До цього часу, принаймні, старалися робити все своїми силами. Економно, все прораховуючи наперед, і це нам вдавалося. Але для того, якщо хочеш рости, треба мати нових друзів. Ми з радістю би дружили з різними фондами, які готові співпрацювати, а ми так і приймати допомогу, якщо хтось може долучитися до нас. Соціальне служіння, яке вибудовано зараз, воно не взялося в один день. Воно все так йшло потрошки. Спочатку це була роздача їжі бідним людям, потім хтось з цих людей попав в лікарню, потім ми вже пішли в лікарню, потім з лікарні вони попали в хоспіс або в будинок престарілих, потім ми попали туди. І так це все одне за одним виросло, і за 4 роки ми вибудували таку систему допомоги людям. Дуже мало людей насправді звертають увагу на тих людей, які опинилися в складній, скрутній ситуації, особливо старшого віку. І люди самі, які опинилися в таких ситуаціях, вони завжди стараються десь сховатися. І ми стараємося їх знайти і подружитися з ними, і трошки їх оживити.